Вітаю всіх глядачів першого міського каналу в ефірі. Проект Код доступу. Моє ім'я Олександр Філяєв. І сьогодні ми будемо говорити про одну із найважливіших тем нашого часу: будемо говорити про боротьбу українців крізь століття за нашу свободу і незалежність. Відомо, що впродовж цієї своєї історії наш народ відстоював право на власну ідентичність, культуру, державність. І ось саме зараз, під час повномасштабної війни, і зараз, коли ми відзначаємо День прапора України, День незалежності нашої України, як ніколи важливо замислитися над тим, що означає бути українцем. Як наша історія формувала сьогоднішні шляхи, які виклики стоять перед нами зараз під час війни? Сьогодні у нас в гостях в студії Наталія Петрова, кандидатка історичних наук етнологиня. Вона й допоможе нам заглибитися у ці питання і розкрити важливі аспекти, які визначають нашу національну свідомість. Пані Наталію, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю всіх слухачів і глядачів. Отже, ну, з нагоди сьогоднішнього свята Дня прапора України хотілося б трохи і про наш символ поговорити. Ось для вас особисто, що символізує синьо жовтий прапор? Ви знаєте, якраз збираючись сьогодні до вас, звичайно, почала гортати ранкові новини. Ми з вами розуміємо, що під час війни, особливо після повномасштабного вторгнення, такі масштабні акції, як розгортання прапора, вони заздалегідь не афішуються. Так. Але раніше ми це робили на у Тьомкінських сходах, в інших містах Одес, Одеси, місцях Одеси збиралися ну, заздалегідь. Так, Одеса так, да. відзначилася сьогодні так, так. і найбільшим прапором на Маяку, так, і на от... Потьомкинській саме про це, да, саме так. про це. І я з радістю відзначила для себе, що цю традицію все ж таки зробили наші сучасні герої, тому що кожен, хто долучається до. Популяризації до демонстрації символів нашої ідентичності він є трішечки героєм в цей момент і постійно. І від, від, одразу для себе відзначила, що ми цю традицію продовжуємо. Е, особисто для мене це, е, знаєте, це ну, прапор це те, що. Майже завжди зі мною, ну звичайно, не просто ну там майже завжди зі мною стрічка на моїй сумочці, жіночій так. Так, сині-жовта. А власне, прапор, куди б я не їхала, особливо за межі Одеси або України. Але власне зараз, в ці моменти, після початку повномасштабного вторгнення, я надзвичайно часто пригадую наш. Скажімо так, да, крайній мирний марш, ми думали тоді ще, що повномасштабна війна не трапиться, коли 20 лютого в Одесі відбувався марш миру, угу. і ми тоді теж розгорнули один із найдовших прапорів на вулиці Дерибасівській. І, звичайно, тоді робили купу фото різні медіа. І коли наступного дня була, мені здається, марш був 19-го, 20-го був той етер. Ні, 20-го, правильно. А 21-го я була на телемарафоні «Ми за мир». І там в прямому етері з Брюсселя показали світлину, ну, першу шпальту газети Financial Times, де був цей прапор Одеси, який несли люди на Дрибасівській, я там стояла в центрі, і я тримаю той прапор. От, власне, звичайно, цю світлину я сьогодні планую теж як згадку виставити. Потім ми дійшли з цим прапором до Потьомкінських Сходів, і звичайно, ми його несли. І мені здається, що ця світлина, ми принаймні для мене, і не тільки для мене, я багато цих світлин бачила, і коли Одеса в... Березні 2014 року тоді теж несла довгий прапор України, і саме під прапором чомусь я не знаю, як це пояснити. Це десь на глибокогенетичному рівні. Коли люди заходять під прапор, вони відчувають надзвичайний захист. І давайте. Подумаємо, що ми бачимо дуже багато таких світлин, коли люди загортаються в прапори. Наші військові, коли їх звільняють з полону, це перше, що вони роблять, да вони цілують землю і загортаються в прапор. Наш прапор він дійсно є окроплений кров'ю багатьох поколінь, на жаль, і сучасного, в тому числі, і він для нас є чимось, ну, якимось джерелом сили і можливо упевненості. Я б сказала так. Тому що дивіться навіть така, нібито дрібничка, можна сказати, здавалось би, будемо відвертими в Одесі до 2022 року. Ну, не завжди можна було побачити прапори на будівлях, я не кажу вже про звичайні житлові будинки. І та акція місцевого такого нашого так, масштабу, коли на майже кожному будинку в Одесі були намальовані просто вже нафарбовані прапорці, вона видається якоюсь такою дивною для тих, хто не є Одеситом. І коли я в інших містах і країнах кажу, що от в Одесі на кожному будинку намалювали прапор, uh -huh. кажуть, в чому проблема? Його ж можна повісити. Я кажу, ви не розумієте, да? Тобто в нас не всюди є, як його повісити. Інколи їх крадуть, а так воно є постійно. І це дійсно мені здається, було зроблено. І Це правильно, воно постійно впливало на свідомість тих людей, які ще до 22-го року, ну будемо відвертими, в Одесі такі були uh -huh. і трошки ще є, можливо, навіть не трошки. Не були впевнені, тобто їм тут добре, але Одеса, це ніби такий якийсь, вибачте, окремий острів чи півострів. Так, оця, так. оця окремішність, вона, на жаль, інколи є. І ось це поєднує нас, тому що він, от він один, він наш державний символ, і ми маємо його шанувати, і ми маємо до цього відчувати якесь таке особливі відчуття. І ці відчуття є в мене, принаймні в усьому моєму оточенні вони також є. Озираючись назад, перегортаючи сторінки історії, як ви вважаєте, які історичні моменти, пов'язані з прапором України, найважливіші для формування національної свідомості сьогодні? Знаєте, наша проблема в цілому, я не говорю про тих, хто є фаховий історик, так? Я не говорю про тих, хто цим окремо цікавиться. Маємо розуміти, що переважна більшість людей вони знаходяться в проблемах, як вижити, щоб не прилетіла сьогодні ракета, як прогодувати родину, купа інших проблем. І тому ми маємо більше можливо звертати увагу на те, що відбувається сьогодні. А сьогодні саме, ну я маю на увазі останні роки, 10 років, і особливо два, от вже майже з половиною роки, коли всі відчули нарешті, що є війна, всі зрозуміли, які є символи, всі вже нарешті вивчили гімн. Вибачте, на угу. жаль, чи на щастя, так і власне, от щодо прапора. Я не знаю людини тепер, яка б не раділа, що десь з'являється український прапор. Розумієте? Раніше то було є, є, нема, нема. Тобто хтось в день державного будь-якого свята, коли мають бути прапори, міг пройти повз адміністративної будівлі і не помітити, є там прапор чи немає. Сьогодні, ну майже кожна людина це помічає. Десь там зник прапор, бо вони в нас є постійно. Сьогодні, наприклад, там якийсь день-день траура, чому він не з чорною стрічкою чи не приспущений? Тобто, люди на це звертають увагу. Він нарешті починає виконувати функцію. Цю ось того маркера ситуації розумієте, маркера ідентичності і маркера державності для мене такими важливими подіями. Звичайно, було коли прапор знову підняли над зміїним. Це це зрозуміло. Я в той день, коли відбувалося звільнення змійного, я якраз в чергове перетинала кордон з України до Румунії, і я знаходилася ну дуже близько до цих місць і подивилася по Google-карті скільки кілометрів, тому що запах того пекла той гарі відчувався навіть там. І це було надзвичайною подією, впевнена для кожного сьогодні. Для мене важливо сьогодні, коли в кожному місті або селищі, куди заходили, де окуповували наші військові, піднімався український прапор. І для мене важливо сьогодні, коли я збираю свідчення людей, тих, що пережили окупацію, і про тих, хто ще знаходиться там, і почалося це ще з окупації Криму. Свідчення про те, як люди там переховують український прапор. І я знаю реальні кейси моїх знайомих, коли людей просто відраховували з аспірантури чи з університету за те, що в них був браслетик синьо-жовтого кольору, навіть не прапор. І це, тобто, ми маємо розуміти, що це вже дуже давно для великої кількості людей було дійсно маркером ідентичності. Людина не могла вголос кричати Я українець, вона маркувала себе так. І давайте. Пригадаємо купу таких історій, коли навіть в ворожій нам країні в Російській Федерації людей просто арештовують на вулицях за те, mm -hmm. що у них там сині джинси і жовта футболка. Ми знаємо так, з вами так. ці приклади. Тобто наш прапор він не дає спокою ворогам, і, взагалі, в історичному контексті підняття прапора це маркування території як своя. Тому прапор і який саме прапор це є дуже важливо. Колись дуже давно мене дивувало, чому за кордоном у людей просто на подвір'ї висить прапор державний. Ну в якійсь там хаті, так тепер ми це розуміємо, тому що невеличкі країни в Європі для них це там важливо показувати було свою ідентичність. А ми вважали себе в відносній безпеці. Ну, Такій хибній безпеці, так яка реально не була безпекою, але нам здавалося, ну хто ж це може піти на нас війною? І ми десь втратили це відчуття, знаєте, відчуття того, що свою боротьбу, а історичний досвід нас нам показує, постійно треба виборювати, постійно бути в боротьбі за свою незалежність, на жаль, маючи такого сусіда, як у нас, так пані Наталі. А як ви вважаєте, ось нинішня. Боротьба за нашу незалежність і свободу. От вона ж дуже важливий аспект української історії у майбутньому, принаймні, так. І як ви вважаєте, ось нинішня боротьба, чим вона відрізняється від інших етапів боротьби за нашу свободу і незалежність, і, можливо, чим вона відрізняється від боротьби за незалежність у інших народів? Давайте. Так, спробуємо. Чим кардинально відрізняються українці? Ну, принаймні, з поміж більшості етносів слов'янського походження і на... які стали націями політичними в тому числі. Це тим, що ми здатні згуртуватися достатньо швидко. Це є наша така риса, але ми впродовж історичного досвіду нашого не здатні тривалий час утримувати свою перемогу. Починаються якісь чвари, ну, ми, власне, з вами зараз якраз знаходимося в цьому процесі. На жаль, так. І сьогодні більшість дослідників, як істориків, етнологів, соціологів, політологів і військових, звичайно, говорять про те, що ми нарешті маємо шанс дійсно вибороти свою незалежність остаточно, позбутися від тих загроз, які загрожували нам декілька століть. Чому нарешті ми сьогодні маємо? По перше. Ми з вами розуміємо, що важливу роль відіграє інформаційна гібридна війна, uh -huh. і ми її завжди програвали. На жаль, давайте пригадаємо, на чому була побудована освіта, які наративи, навіть не говорячи вже там окремо це ще досі продовжує впливати. Давайте пригадаємо бурхливу реакцію на сучасне перейменування вулиць в Одесі, для uh -huh. того, щоб позбутися того неправильного так, наративу, який нам насаджувався, ідеологічного у нас люди о, Кому це треба, і таке інше. Тобто, ми з вами поступово йдемо, але йдемо до цього дуже болісними шляхами. Йдемо знову повторюсь, поступово. Чому нарешті ми можемо і маємо здобути перемогу? Перемогу не тільки на фронті, власне, реальному, так з установленням і поверненням наших кордонів, а перемогу саме на фронті ментальному, ідеологічному, так. тому що сьогодні. Інформаційне суспільство його характеристика це інформаційне суспільство. Чим більше наш інформаційний простір буде насичуватися матеріалами про реальну історію, яка дуже багато років просто замовчувалася, і правильними акцентами не про те, що ми переглядаємо історію. Ми, вибачте, в багатьох моментах її просто пізнаємо. Ми її не переписуємо так, да ми її не переписуємо. Ми просто додаємо ті прогалини, які просто були заборонені. Ми говоримо про тих особистостей, про яких ніхто не знав. Хто знав, вибачте, окрім істориків, там да, і філологів, хто така Ніна Страката, да, хто такі Караванський, і багато інших персонажів, які відігравали важливу роль встановленні української ідентичності, особливо під час, будемо говорити, відверто радянської окупації ідеологічної mm -hmm. да, під час радянського союзу. Тому оця сьогоднішня. Да, документованість сучасних злочинів це перша да це найбільш документована війна. Можливості інформаційного простору, який ми маємо правильно використовувати. Тут треба не забувати, що. Доступ до цієї інформації мають мати однакові люди не тільки в Одесі, а десь, наприклад, в нашій області і в якихось віддалених куточках країни, якщо йдемо далі за межі Одещини. А це є проблема. У нас з вами дуже часто, особливо, скажімо так, на прикордонних територіях інформаційний простір він не є проукраїнським. І це є проблема. Тобто, поступово ми можемо, сьогодні ми вже маємо. Ті кейси реальні, да. Ми маємо купу програм надзвичайно цікавих, зроблених в науково-популярному стилі. Там реальна історія інші інші до цих програм у фахових істориків є питання інколи. Але ж ми маємо розуміти, що це зроблено на широкий загал для людей, яких треба зацікавити цією проблемою. Дехто тільки нещодавно дізнався про сотниківський козацький цвинтар в Одесі. Люди, які живуть в Одесі, каріни, вибачте, дісіти, їм це не було цікаво, але зроблена цифровізація цих пам'яток і багато чого іншого. Отже, наша перемога в усіх цих фронтах. Ідеологічному, фактично наративному, да? тобто те, що ми знаємо про те, що відбувалося взагалі на наших теренах, і, звичайно, на фронті реальному військовому, вона нарешті стає реальною, тому що всі ці складові, які є складовими перемоги, вони сьогодні можуть бути нами забезпечені. Бо якщо ми не будемо тут змінювати наративи, проводити деколонізацію, деімперіалізацію, то не, тоді не зрозуміло, навіщо сьогодні гинуть найкращі наші угу. сини й доньки. І от тепер це все разом. Бо раніше було той пішов воювати, давайте пригадаємо навіть 14-й рік, так? А це нас, наприклад, не стосується когось. І тільки в 22-му році, коли всі одним ранком водночас почули вибухи війни. Кожен задумався, чому я говорю, що дуже важливо змінювати цю ментальність людей, але це так швидко не робиться, на жаль. Навіть за 10 років ми це не зробимо. Але тоді перемоги на фронті не буде вартувати нічого, бо повернуться військові, а їм тут будуть казати, будуть казати нам потрібен пам'ятник Пушкіну Толостиєвському, не убирайте Бабеля. Вибачайте, да? я не применшую їхнього вкладу в літературну, наприклад, спадщину. Угу. Це окремо треба досліджувати. Але треба розуміти, що це. Певні персоналі, які ви винирували на нашу поверхню, так при тому приховуючи реальних героїв, тих, що боролися за Україну. Тобто, якщо ми живемо в Україні, ми маємо шанувати тих, хто зробив свій внесок в розбудову України. Решта для вивчення, для зацікавленості, будь ласка, але вони не мають бути ключовими персонажами. Бо тоді вибачайте когнітивний дисонанс. І в мене таке було. Я не пам'ятаю, тут у вас казали на Етері про це чи ні, в перші дні війни, коли більшість якихось там майстринь кудись виїхала, я шила Балаклави. В звичайному цеху в Одесі, бо я вміла, вмію працювати за швадською машинкою. І от напроти мене сиділа літня жіночка, в якої зять воював. І вона теж прийшла, бо вона вміла шити. І от коли в неї заграла музика на телефоні Іріна Олегрова, Мене почало трусити, бо я вже не знаю, скільки років її не чула mm -hmm. до того моменту. А у цієї жіночки, в якої зять з 14-го року військовий, в неї не було ніякого розумієте, суперечливого якогось такого відчуття, що в неї не має бути музики на телефоні Ірина, Олег... Ірина Олегрова, Розумієте, російську мову? І це mm -hmm. проблема більшості наших людей. Але вона сиділа, шила балаклави в ці моменти, і, можливо, вона потім і переусвідомить колись, а може, вже і переусвідомила, і змінила той Рінгтон. Тому в нас дуже багато цього, да? про мову, яке там значення і таке інше. Звичайно, це не можна змінити за 10 років війни, цієї, яка йде зараз. Тому що, фактично, наша боротьба триває постійно. Звичайно, це треба було можливо і неможливо робити 33 роки тому. Але це вже не зроблено. Тому mm -hmm. треба робити сьогодні. Ми це робимо. І я вважаю, що ми робимо це настільки успішно, наскільки ми можемо це робити сьогодні. Але е, ментальність і ідеологія це те, що не відбувається зі зміною просто прапора на даху yeah. будівлі адміністрації. Це те, що е, робиться виключно поступовими кроками і найчастіше е, саме, Найчастіше лагідними, тому що від мови в родині. Мови викладання, мови спілкування, повсякдення, все це залежить. А в нас ще дуже часто сьогодні є таке, і ну, це не те, щоб дуже погано. Просто не хочу, щоб люди знаєте, сказали: о, якщо я вдома розмовляю російською, що мені тепер? Ні, але це просто все дуже поступові речі. Поступово все це прийде до того, що в Україні буде лунати виключно українська мова. Ну, я не кажу, можна в родині, звичайно, хоч китайською. Мене неприємно дивує, ми багато говоримо і таке інше, йду я повз місто сьогодні, Одеса, все одно туристична мека, зрозуміла. І я знаю україномовних гідів, але ті, кого я зустрічаю, які супроводжують туристичні групи, це все екскурсії російською мовою. І мені дуже часто хочеться втрутитися і сказати, шановні, ви де туристи? Ви хто ви іноземці? Слухайте тоді англійською. Туристи з України, тобто вони приїхали в Україну. А їм в Одесі читають екскурсію російською мовою. Ну, принаймні на цьому тижні я слу ну, проходила там 5 чи 6 таких груп, і, і це є проблема. Хоча я знаю дуже багато цікавих і дуже крутих гідів і гідес, які ведуть екскурсію українського до цього. Нам треба йти, але це треба зусилля кожного особисто і влади також. До речі, ось щодо знання українцями своєї рідної історії. Як ви вважаєте на сьогоднішній день наскільки добре вони її знають? Знаєте, проблема в тому, що в нас не було вихована культури знання історії своєї країни? Колись дуже давно, ще в 2008 році, з групою студентів, ми були в Угорщині. І там, ну, як буває, десь там знайомилися з місцевими. Я не кажу там про середовище студентське академічне. Здається, ми пішли в якісь от в купальні басейни. І там були люди різного віку, і, звичайно, вони відчувають, що серед них іноземці. І от вони одразу почали нам розповідати, що одна з доняк Ярослава Мудрого, була однією з принцес, ну, тобто жінок їхнього короля. І, тобто, не я кажу, ви історик, ні, я не історик, я просто це знаю. Поляки, вони ще в дитячому садочку вивчають на різних прикладах історії, вони просто розвивають своїх дітей. Вони водять їх, там, здається, з трьох років до музеїв. У нас не було такої культури. У Нас вважалося, що це діти ще маленькі, потім їх поведуть в школі, наприклад, кудись. Давайте пригадаємо, якщо ми візьмемо сьогодні те покоління, яке. Можливо, найбільше сьогодні впливає, принаймні вже чогось досягло в житті, знаходиться при владі, при бізнесі і таке інше. Це покоління там, 40, 50, 60 років. Так? Це люди, які вчилися в школі, коли підручник з історії України був ось такого розміру. Вибачайте. Решту ми вчили історію стародавнього світу, там, окремо середніх віків, знову ж таки, окремо так? всесвітню історію. І ну, колись хтось ще історію СССР, вибачайте. Ці ж люди потім окремо не перевчилися. Ми маємо це розуміти. Я далека від думки про те, що вони приходять додому, і потім на Ютубі переглядають хоча б там фільми, які Магалімова, наприклад, чи якісь інші, да там е поп науково популярні. Це є проблема. Тобто не було культури такої. Що сьогодні в школах? На жаль, не тільки в школах, а й в закладах вищої освіти години на викладання історії України і в цілому історії вони є критично малими. Це в цілому проблема, тому що сучасний здобувач освіти не має бути перезавантажений. В нього має бути певна кількість там вибачаєте кредитів, один кредит 30 годин. І, звичайно, для того, щоб виховати фізика, хіміка, там вивчити математика, забираються певні години з гуманітарних дисциплін. Я розумію тих, хто хоче виховати спеціаліста. Але в більшості таких випадків об'єднується культура України. Історія культури України і історія України, і читається предмет: Історія та культура України. Ну така збірна селянка зрозуміло, що культура в контексті історії це класно, але він має довше вивчатись. Тобто, це одна проблема: що ті, хто навіть йдуть вчитися вже після школи, де на історію там інколи одна або дві години в тиждень ідуть вчитися вищу школу, вони теж не мають достатньої кількості годин і немає популяризації знань. Хоча. Саме останні два з половиною три роки велика кількість з'являється проєктів завдяки фінансуванню різних фондів, в тому числі деяких міжнародних, які активували фактично читання низки лекцій, створення якихось мультимедійних проєктів, коли ти можеш не просто ніжками прийти на лекцію, а вона тобі не завжди в зручний час, так, й потім її передивитися. На базі бібліотек це відбувається. Коли, наприклад, тут зараз там, мій колега. Читає лекцію до Дня Незалежності, робиться тематична виставка. Тобто, люди мають можливості пізнати, але це вони надолужують те, що вони не отримали у спеціально відведений для цього час. Угу. Тобто в шкільні роки, в університетські роки і таке інше. Е, у нас, на жаль, поки що не часто можна зустріти, хоча це вже є, але сьогодні це найчастіше стосується культури пам'яті щодо загиблих воїнів, коли просто. Передвижні такі виставки з банерами на вулицях міста щодо окремих історичних періодів, багато країн мають таку культуру, є такі виставки, є взагалі пересувні, такі як бусики, всередині яких в віртуальний типу музей, виставка, коли куди люди заходять, вони їздять просто якимись селами віддаленими, щоб всі могли до цього доторкнутися. Тому що, якщо ми з вами відчуваємо, що в нас в місті. Мало від цьому була взагалі відводиться да? <кій> певних таких заходів. То, що можна говорити про сільську місцевість? Я, на жаль, в деяких вибачайте сільських школах області ще в 22-му році зустрічала в експозиції стенди про Велику Отечественну війну і російську мову. Зрозуміло, з часом це змінюють, але вже ми 30 років незалежності мали до того часу. Це проблема. У нас є проблема того, що на, для того, щоб люди якісь фахово це робили, вони мають мати фахову освіту. У нас надзвичайно маленьке державне замовлення на істориків. Ми дуже мало студентів маємо з державного замовленням фінансування, і звичайно дуже хибним було рішення свого часу взагалі закрити спеціальність технологія. Тому що етнологи це люди, які розуміють, як відбуваються ці процеси, не тільки знають про події, так вони й розуміють, які можуть бути потім наслідки щодо формування ідентичності. Знову ми зараз порушуємо питання про відновлення це цього як окремої спеціальності, тому що наше суспільство потребує спеціалістів. До речі, щодо скорочення уроків курсів з історії України, як ви ставитесь до ініціативи Міністерства освіти України щодо об'єднання курсів? «Історія України та Всесвітня історія в один предмет. Ви знаєте, тут теж про це багато думала і вже багато читала різних думок і слухала інтерв'ю. Я вважаю, перша теза моя, що я вважаю, що дійсно сьогодні методика викладання історії в школі, в принципі, історії в школі, потребує певної своєї трансформації. Це так, звичайно, ідея. Ідея, можливо, і класна, як то кажуть, скажімо так, тому що у нас дивіться, ми знаємо про велику єгипетську цивілізацію, так угу. і майже нічого не знаємо про трипільську, яка існувала ще й раніше. Тобто, ми відірвано вивчали. Ну, не ми, я кажу, а да, в принципі, да, тобто в школі і інколи навіть в університетах є історія України і є якась інша історія, яку теж вивчають студенти. І не завжди це відбувається паралельно, тобто, коли вони вчать водночас, ми ми намагаємося у себе на факультеті зробити так, щоб вони вчили водночас певні періоди історичні, і всесвітньої історії, історії України. І тоді, звичайно, це якось вкладається в той загальний пазл. А так, уявіть собі ось цей наш з вами стіл. І ось тут у нас є історія України і загальна історія. І в них це не водночас викладається. розумієте? То людина не розуміє причинно-наслідкові зв'язки. Певних подій, в які Україна була е, учасником, наприклад, да, там, втягнута. Да, тому що ці події були результатом якихось там воєн, династичних шлюбів, чогось іншого. Тобто вивчати історію України в контексті всесвітньої історії, це правильно. Інша річ, як це робити і хто це буде робити. Е, Особисто я не хочу зараз, щоб на мене образилися колеги і особливо вчителі закладів середньої освіти. Але для того, щоб це робити фахово, сьогодні я дуже знаю, до речі, дуже багато прогресивних вчителів, які давно вже це роблять. Але вони як експеримент це робили. Ми не потребуємо, поки що, якщо це як експеримент, і людей будуть вчити, як це правильно робити, як це поєднувати. І ініціатива добра, тому що ми тоді дійсно не відриваємо Україну з загальноєвропейського, З загальноісторичного взагалі контексту, не тільки європейського. Тому що ну, от ми вивчаємо, вивчаємо історію України. Потім раптом, наприклад, тема е, хвилі імміграції українців, вона окремо вивчається. Так? Але от українці поїхали до Канади, да це ж українці в Канаді, так? Тобто, це вже що, історія Канади чи історія України так, так. сьогодні. Сучасна наша історія. Вона спонукає нас так вивчати історію України, тому що історія сучасної України сучасної російсько-української війни вона дуже сильно вплинула на багат багато країн на їхню економіку, на все, коли купа біженців з України десятки мільйонів, линула в перші дні повномасштабного вторгнення. Наскільки їхні економіки і інші структури виявилися здатними? Тепер вони теж перебудувалися. Українці там формують свої нові якісь об'єднання. Да? Вони починають працювати, вони вливаються в простір, адаптуються. І це вже історія, яка так українців в діаспорі там вже, але ж це і, і частина нашої історії, бо вони залишаються нашими громадянами поки що. Да? Тобто є багато таких моментів. Питання в тому, наскільки буде е, збережений баланс. І акценти мені видається, що тут звичайно ми розуміємо, що вся всесвітня історія це дуже багато подій і країн і періодів. І з одного боку лунають думки, і я читала, що є пропозиція, що це буде дві третини історії України, загалом вивчені цього загального предмету обов'язкового. Так і одна третина Всесвітньої. Але ну от ви розумієте, на багатьох таких кейсах да, дуже важко зрозуміти, в який момент історія України перестає бути історією. Суто України, а є всесвітньою історією, яка не була б історією, якби не Україна або Українці. Тобто треба змінювати методику і методологію викладання історії. Можливо, не так називаючи це і не так зображуючи на цих картинках, да, які вже стали мемами сьогодні в інтернеті, але для того, щоб ми себе не відокремлювали, тому що. На мою думку, те, що в нас історія України вивчалось окремо в тим маленьким підручником такого тезового характеру, тривалий період, воно призвело до того, що українці себе не бачать. В європейській спільноті, в світовій mm -hmm. спільноті. Ну, тому що у нас ж завжди все була окрема наша історія. Да? Тобто вони не розуміли цього. Ну, я знаю просто багато людей, які, вибачте, десь вони проспали на уроці е, про те, що да, там Ярослав Мудрий був да, тестем Європи, вибачте, да? вони не розуміють багатьох таких моментів. Отже, е, починати треба дійсно з того, що ще в дитячих садочках е, дітям. Популярній формі розповідати про історію, це достатньо сьогодні вже є розроблені методики по окремих тематиках. Наприклад, музей голодомору водить екскурсії для маленьких дітей в доступній формі. Зараз ми маємо досвід в археологічному музеї для дітей. Нова відкрита експозиція про острів Зміїний і античні ігри, в які діти грають і про і дізнаються про античну історію. А це частина історії нашої сучасної країни. Так. Північне Причорноморя, от, наприклад, та сама велика грецька колонізація. Греки прибули сюди. Ми колонізацію вивчаємо в контексті всесвітньої історії, історії стародавнього світу. Але ж це територія сучасної України. Сьогодні ці пам'ятки на території України, сьогодні ці пам'ятки, як і інші пам'ятки, і просто житлові будинки, так само знаходяться під загрозою ракетних ударів, але це вже українська історія. Тому. Якщо не так просто да от топерно, скажімо, поєднання, але синтетичне таке вивчення в розумінні взаємозв'язків цих процесів, Україна ніколи не була відокремлена. Тобто, з одного боку, це окремі землі, це окрема незалежна сьогодні країна, яка виборює свою незалежність. А з іншого боку, ми ніколи, на жаль. Або нещастя, самі не творили свою історію. Вона залежить від купи факторів, в тому числі і сучасна війна. Ми з вами розуміємо, ми не змогли б мати ті перемоги, які маємо, тільки на нашому ентузіазмі і патріотизмі. Нам потрібна певна допомога, так і ми з вами дуже часто розуміємо, що деякі країни нам допомагають, деякі утримуються, і в цьому є певний політичний контекст, який виходить з історичного контексту. І дуже часто деяких, ну, зокрема, там, да, на угорських політиків, достатньо uh -huh. специфічних, намагаються впливати деякі спільноти, кажуть, вибачте, але що у вас же ж теж є певні там, українські, умовно кажучи, коріння, да? і таке інше. донька Ярослава Мудрого теж вклалася в вашу історію з тими ж самими французами. Так само. Тобто ми не можемо, ми ніколи не могли відокремити історію України. І цих деяких знань. Інколи не вистачає деяким нашим політикам або просто пересічним громадянам. Тобто я про те, щоб ми вивчали все це дійсно в комплексі, але це буде потребувати багатьох зусиль, саме методичних, як правильно це робити. Тоді нам багато моментів. Ну, нам я маю на увазі широкому загалу стане більш зрозумілими в сучасності з огляду на ці інформаційні війни, які наш ворог веде на території всього світу проти нас, так озвучуючи свої версії з паралельних всесвітів щодо виникнення України. то її створив Ленін. Ленін. Так ну і так далі. Багато чого там ніхто ж не замислюється. На болотах про те, що Київ вже не одну тисячу років стояв на своєму місці, поки у Москві жаби квакали ще так на болотах. І ось з огляду на ці та інші загрози інформативного характеру, наративного характеру, як ви вважаєте, наскільки важливо зберігати критичне мислення при вивченні історії України, ну, ось враховуючи ці зовнішні загрози? Критичне мислення це, взагалі, наша ахілєсова п'ята, Вибачте, на превеликий жаль, дійсно. Ми з вами сьогодні що маємо? Ми маємо людей, які є запеклими патріотами, які добре знають історію, так. Але от вважають, що Україна центр вселенни. Вибачте, це, це не дуже правильна точка зору. Тобто це дуже добре, але це не може вплинути на тих, хто так не вважає. Так, вони просто перестають тоді слухати. Ми маємо тих, хто вихований на зовсім інших наративах, саме тому, що. Дійсно, вони вчили іншу історію, або це навіть молодь, у яких є бабушка, дідушка, вибачте, які так само да, виховані в інших наративах. І ми маємо от сучасне покоління молоді, яка народилась в незалежній Україні, і яка сьогодні, до речі, є надзвичайно прогресивною і надзвичайно активною в різних проєктах, пов'язаних з саме інформаційними такими певними акціями про нашу історію. Я про що говорю? Про те, що вони, по-перше, виграють гранти, проводять різноманітні тренінги щодо критичного мислення, щодо медіаграмотності. І це дуже важливо, тому що молодь до молоді гуртується. Вони постійно, це знаєте, як такий рух. Да? Вони до себе нових захоплюють захоплюють постійно нових людей. Я підписана на багато таких аккаунтів в Інстаграмі. Вони там просто роблять на ці 10 слайдів. Да? Вони просто роблять коротку таку довідку в цікаві такі медичні мемовій формі, можливо, так, да, про те, як розвінчати якийсь фейк, наприклад, зокрема там, про створення України, чи про спільність, там, вибачте, трьох небратських народів і таке інше. да? Це дуже класно. Але, ну, звичайно, поки що це ще далеко не всі українці, ті, хто живуть в Україні, так, охоплені цим процесом. Так. Але навіть вже... Наявність такого факту, що не треба кудись окремо йти. Бо ми з вами розуміємо, соцмережі це така історія, воно все одно тобі виходить. Да? Як реклама, як щось, іще воно потрапляє на око. Дуже багато людей сьогодні мають смартфон. Це буде працювати, тому що візуалізація це працює. Довгу лекцію, хтось може не піти і не слухати, книжку не піти, не купити, не читати. Хоча культура читання до речі в Україні останніми роками зросла. Дуже так, сильно так. зросла культура читання, культура читання саме паперової книжки. Нарешті ми з вами маємо українські книжки сучасних українських авторів, про сучасність, не тільки про війну. І, і це дуже добре. Тому що просто, ну, як людина могла читаючи, вибачаєте, Пушкіна і Достоєвського там, ну, виховатись. В сучасній там, в Україні і бути патріотом. Ну, це є такі приклади, звичайно, але це дуже важко. Якщо я собі слабо уявляю людину, яка сидить в сховищі і читає е, Толстого «Війну і мір, наприклад. Да? Але, але ж, да? ми з вами бачимо, який супротив, критичне мислення. Тому мені здається, що це мало б бути окремим таким предметом. Е, Ще знову ж таки говоримо з молодшого віку, молодшого шкільного віку, да, щоб пояснювати, які сьогодні існують інформаційні такі оці пастки, так, в які людина може потрапляти. Uh -huh. Якщо колись ми своїх дітей там, в дитинстві вчили там не підходь до ромів, да, бо були певні упередження, там нікуди не ходи з незнайомими людьми, то тепер це зовсім інше. Сьогодні небезпека в нас в інформаційному просторі. Так само треба напрацьовувати нові методи боротьби з нею. І якщо вже ця інформація. А ми сьогодні не можемо з вами обмежити, ми ж не, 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 не болота, да, які можуть просто там закрити Ютуб чи щось ще інше заблокувати. Так? Ми маємо... Дійсно, проводити таку політику інформаційну і вчити людей на конкретних прикладах. Я знаю реальні такі кейси, коли в бібліотеках проводяться такі майстер-класи багатьма громадськими організаціями, знову ж таки, завдяки міжнародним фондам і українським деяким громадським організаціям, які працюють на ниві саме власне, того, щоб вчити людей критично мислити, відокремлювати фейки. Над цим сьогодні йде робота. Мені вважається, що нам над цим ще дуже багато треба працювати, тому що ми тільки останнім часом була власне тільки вчора на конференція, яка зараз проходить в національній бібліотеці, в тому числі була одна доповідь про такі фейки, зокрема там про участь поляків і їхню боротьбу в збройних силах України. Зокрема, да, як це висвітлюють так, українські так. медіа, і як це висвітлюють російські медіа? От але інколи е, ми ж з вами розуміємо, що країна-агресор, вона. Надзвичайно філігранно будує всі ці фейки, що вони багато років це ціла індустрія, індустрія пропагандистська. Так, так. так. Вони в дуже вони в це вкладають гроші, мабуть, не менше ніж в ракети, які на нас летять, і вони розуміють. Тому вони ми просто маємо розуміти, що це не тільки про те, що сьогодні відбувається, це про ті пам'ятки, які вони фінансували, в тому числі в Одесі. Да? Ну, давайте да, будемо відверто, ми знаємо, да, там пам'ятник бабелю, зокрема, і не uh -huh. тільки Вони добивалися встановлення цих пам'яток саме в центрі міста, для того, щоб ці наративи продовжували працювати. І от нам, коли ми говоримо про те, що нам потрібно проводити ту ж саму декомунізацію, нам ще потрібно проводити таку роз'яснювальну роботу з населенням. Чому це зроблено? Ну, у нас народ був не готовий, тому що народ просто інформаційно був не готовий. Ну, ми з вами тепер бачимо купу матеріалів в інтернеті, які роз'яснюють, чому потрібно позбуватися деяких таких наративів. А це саме тому, що в нас, ну дивіться, в радянському союзі про критичне мислення взагалі мова не могла йти. Ні, була ці була е, трохи політика та политика, партії, да? партії. Партія сказала Надо, Комсомол комсомолтвітіл єсть. Вибачте, так да? от е, і потім, після вже здобуття Україною незалежності, давайте пригадаємо, в нас на жаль, не було. Тої системи, саме ну, така фраза національно-патріотичного ідеологічного виховання. Так, вона так не дуже гарно звучить. Але ну де-факто її вона там на папері десь існувала, а де факто вона не завжди працювала. І тому, звичайно, ми маємо сьогодні те, що маємо. Але нарешті головне, перший крок до вирішення проблеми це усвідомлення її наявності. Ми це усвідомили. В нас же є достатня, в принципі, на мою думку, група людей, які вміють навіть з цим працювати, і про це розповідати іншим. Навіть той факт, що ми з вами сьогодні про це говоримо, це вже теж є дуже великий здобуток. Тому ну і головне, звісно, щоб наші люди якомога менше ходили по російських сайтах, Ютубах і таке інше. А я знаю, що ще на жаль багато. Я хочу подивитися. Мені цікаво, що навіщо кажу, ви дивитеся? Ви їм перегляди робите? Вони гроші так заробляють. Люди не розуміють, що кожен перегляд монетизується, розумієте, тобто. Елементарні речі людина... Вони думаю, ну вимкнув телевізор і показують. А інтернет це не телевізор, там ж це інакше працює. Але з цим теж постійно от, треба поступово боротися. Ну, можемо прийде, прийдемо до е, того, що все ж таки правильне критичне мислення не тільки з огляду на історичні аспекти життя нашої країни, е, але все ж таки треба викладати ще з малечі у школах і тоді сприйняття. Нашої власної історії минулого і тих подій, які відбуваються зараз, і створюють історію майбутньої України. Ну вони будуть принаймні в об'єктивному ключі. Дякую вам. На жаль, наш час в ефірі добіг кінця. Сьогодні друзі, ми мали з вами. Надзвичайно чудову можливість дізнатися більше про те, як історія формує нашу сучасність і чому українці залишаються вічним символом боротьби за свободу та незалежність. Дякуємо нашій гості. У нас сьогодні в студії була Наталія Петрова, кандидатка історичних наук та етнологиня. Дякую вам за цікаву, змістовну і дуже глибоку розмову, пані Наталію. Дякую вам, слава Україні! Героям слава! Ну і друзі, завжди пам'ятаємо, що наша сила в єдності наш символ у волі, а наша незалежність у нашій національній свідомості. З ним прапора України, вам і з ним незалежності, дорогі українці, дорогі Одесити. З вами був Олександр Філеєв. Побачимось на першому міському. Бувайте!